Сьогодні зібралися представники декількох громадських організацій. Це самооборона Майдану, це Автомайдан України, це цивільний корпус Азова, це Рожищенська народна самооборона. Ми сьогодні під стінами обласного управління УМВС проводимо акцію, яка має гасло «За чесну атестацію». Останніми днями, якщо ми включаємо Фейсбук, засоби масової інформації, ми чуємо зрада, все пропало, нас зливають, розвели як котят і так далі. Ми хочемо наголосити на позитивних речах, які зараз відбуваються. Тому що цей процес атестації, можливо, всупереч закону, можливо, всупереч філософії влади, але завдяки людям, які безпосередньо беруть участь в атестації, вона, ми віримо, принесе позитивні результати для реформування національної поліції. І ми цією акцією хочемо підтримати тих людей, які віддають свій час, свою енергію, приймають непопулярні, неприємні для людей рішення і когось звільняють, когось беруть відповідальність так само залишити в поліції, тому що це велика відповідальність, підтримати цих людей. З іншого боку, ми хочемо сказати, що цей весь процес атестації, він проходить під пильним колом громадськості. І попри таку загальну зневіру, є багато людей, які контролюють цей процес, які тримають руку на пульсі і які вірять все-таки в позитивні зміни. Чому сьогодні? Сьогодні дуже важливий день для атестації, тому що зараз проходять заступники обласного керівника, проходять районні керівники, і це якби один з основних днів. З іншого боку, члени атестаційної комісії, можливо, втомилися, можливо, їм треба якийсь наш емоційний заряд. Тому ми хочемо підтримати сам процес атестації і сказати, що ми з ними, що ми віримо, що не все пропало і все буде добре. Я задоволена результатом нашої роботи, зокрема Центральної атестаційної комісії, тому що очікування, в принципі, справдились. І стосовно людей, які до нас приходили, що вони говорили, хто це ці люди, так? Тобто, і стосовно злагодженості роботи комісії, тобто у нас не було якихось таких суперечностей, так, рішення були зазвичай однозначними, об'єктивними. Ми враховували оцих основних 8 чинників, які приписані інструкції 1465. Ми враховували, хто це людина, як вона себе поводить, наскільки ця людина є відвертою, наскільки людина готова змінюватися. Дуже багато я, зокрема, ставила питань, якщо б сьогодні вас звільнили з роботи, чим би ви займалися в житті. І мене насправді у цей момент мене трішки так відлякає, тому що люди не бачать себе в чомусь іншому. Вони не знають, в них немає якогось цього запасного плану. А мені здається, в цих умовах, в умовах реформ, в умовах того, що відбувається в країні, завжди він має бути. Особливо, коли це ти бачиш, які люди там працюють і що вони могли б про це якось трохи і думати.